вас на телеканалі «Миколаїв». На годиноку 8 ранку, тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії «Лівай» сьогодні працює Геня Голубова і до новин. Чи перебуватиме новоодеський стрілок Олександр Євграфов під вартою всі 2 місяці, поки триває слідство? Ми поцікавились у його адвоката Інни Кузьміних щодо апеляції на ухвалу Центрального районного суду. Ні, апеляція подаватися на ухвалу суду не буде. А чому? Ну, така позиція нашої сторони. Клієнта вашого, так? Клієнта, так. Нагадаємо, що 9 вересня у Новій Одесі 68-річний пенсіонер Олександр Євграфов вистрілив із саморобної зброї по дітях, що грались поряд з його будинком. Експертиза показала, що він був у стані алкогольного сп'яніння. На сьогодні Артем Хан і Карина Венгер перебувають в обласній дитячій лікарні. Нова опція для миколаївців. Тепер жителі міста зможуть відстежувати рух та кількість маршрутних таксі за допомогою мобільного додатку «Сітібас». Подробиці дізнавалась наша знімальна група. Розробку мобільного додатку ініціювали представники громадської спілки «Інфраструктура Миколаївщини». Він знаходиться у вільному доступі в мережі інтернет. Поки що програма адаптована тільки для Android. Я вважаю, що нема нічого досконалого, але, мабуть, це найкращий, по-перше, він перший мобільний додаток, а по-друге, це найкраща програма, яка сьогодні існує у нас в місті Миколаїві, тому що є програми комп'ютерні, ну а це також комп'ютерна, але і з можливістю встановлення на смартфон. Стежити за маршрутними таксі стало можливо завдяки встановленим на них GPS-трекерам. По GPS-трекерам, ви знаєте, що міський голова поставив задачу 100% встановити GPS-трекери. Всі GPS-трекери встановлені. Інспекція наша, наші спеціалісти проїхали, перевірили. Зараз видали, ви, напевне, бачили, кожен перевізник закупив наклейки, які підтверджують, що є GPS-трекер. Додаток дозволяє подивитися всі міські маршрути на мапі та рух окремих автобусів. Ось 21-й автобус від'їжджає від зупинки, він є на додатку. Ось 56-й, він є на цьому мобільному додатку. Є можливість прокладати маршрут з пункту А в пункт Б, порахувати кількість рухомого складу на ньому. Як вони рухаються, можна взяти, обрати декілька маршрутів, наприклад, от 44-й, скільки тут машин. Де вони знаходяться, як вони рухаються. Активна, ну, ярко-червона – це активні ті, які зараз в русі, не світло-червоні – це ті, які, ну, на зараз не знаходяться на маршруті. Програма, яку я тільки що вам показував, презентував, працює. Вона показує автобуси, які рухаються по місту. Ми бачили ті маршрути, які і маршрутні транспортні засоби, які під'їжджали, від'їжджали від зупинок, вони зазначаються в цій програмі. Після завантаження та установки мобільного додатку, при його першій активації на екрані з'являється інструкція, в якій користувач зможе більш детально ознайомитися з опціями додатку. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні, 14 вересня, з 9 до 17.00 відбудеться відключення електроенергії в мікрорайоні Балабанівка. Про це йдеться в повідомленні, розміщеному на сайті адміністрації Корабельного району Миколаївської міської ради. Електрику відключать в будинках по вулиці Багрицької і провулку Багрицького в зв'язку з проведенням планових ремонтних робіт. А про легалізацію заробітної плати та дотримання мінімальних державних гарантій в оплаті праці вже за мить розкажуть у студії «Нового дня», тож не перемикайтесь. Ну, а ми зустрінемось о 8.30.